Нагадаємо, улюблені солов'їнчики – це солов'їне шоу, в якому учасники змагаються, хто краще знає українську мову. І сьогодні в нас гостя прекрасна, наче груша кайдашів, бо за неї так і хочеться поборотись. Даша Астафєва, ваші оплески. І кмітливий, як Захар Беркут, рішучий, як Микола Джеря, і красивий, як Артем Пивоваров. Артем Пивоваров! Друзі, якщо щось буде незрозуміло, то нам допомагатиме розумна, як сова, і красива, як сова. Та погоджуюсь, щось в мене не так з компліментами. Давайте просто. Вчителька української мови Катерина Олександрівна. Дякую, Володимире. Вітаю всіх, шановні учасники. Після програми попрошу не розходитись. Будемо прибирати пришкільну територію. А от для того, щоб перевірити ваші знання, у нас буде 3 раунди. Перемога у першому коштуватиме 1 бал, у другому – 2 бали. І у третьому, відповідно, 3 бали. Я вам зичу успіхів і нехай переможе найкмітливіший або найкмітливіша. Дякую. Отже, перший тур, за який ви можете отримати 1 бал, називається дуже просто – так чи ні. Я буду вам по черзі ставити запитання, на які вам треба відповісти, власне, так чи ні. Правила зрозумілі. І перед тим, як ми розпочнемо, скажіть, будь ласка, які ваші улюблені книги, чи є якась конкретно улюблена книга з української літератури? Артеме. Так. Яка? А ми ще не граємо? Ні. Тоді ні. Саме книга? От, може, твір. Лис Микита. Лис Микита. Повчальний твір. Даша? Я більше обираю зараз сучасну літературу, тому що ми зараз створюємо застосунок. Створюємо застосунок із українськими книжками. І зараз я дуже зосереджена на сучасній літературі. Раджу всім Кирило Поліщука «Пташиний цвинтар». Браво! Браво і величезна вдячність вам за те, що ви робите і популяризуєте сучасну літературу. Дуже дякую. Тоді перший раунд розпочнемо з вас. Окей. Артем. Добре. У словосполученні «вишивана сорочка» прикметник наголошено правильно, так чи ні? Ні. Ні? А можливо, ви скажете, як правильно? Яка сорочка? Ну, правильно. Ну, не вишивана, точно. А яка? Вишита сорочка. Ну, насправді, форма така може бути. Я вашу відповідь приймаю. І вона правильна. Просто наголос. Мова йде про наголос. А. І наголошено, наголосити правильно – вишивана сорочка. Вишивана сорочка. Запам'ятали та зафіксували. Даш, можна до вас звернутися? Будь ласка. У реченні більша половина учнів впоралася із завданням. Все правильно. Неправильно. Ні. Я приймаю вашу відповідь. Можливо, ви знаєте, чому і де тут помилка? Найбільша, можливо. Насправді, ні. Але ваша відповідь правильна, я її приймаю. Зараз, друзі, давайте звернемося до Катерини Олександрівни, і вона нам роз'яснить, в чому ж тут помилка. Так, власне, нам потрібно розібратися, що ж таке половина. А половина – це одна з двох рівномірних частин, на які поділене ціле. Тому в цьому випадку вона не може бути більша або менша. Для того, щоб нам коректно сказати це речення, нам потрібно змінити. Або сказати «більше половини учнів впоралося із завданням», або ж тоді обрати варіант «більша частина учнів впоралася з завданням». І тим не менше, ваша відповідь була правильною. Артем, грецький горіх зі страви приберіть, а от ковбаси додайте. Чи є тут помилка? Та це пісня Калуша нова?
Ну, добре. Ідеальна пародія. Ідеальна пародія. Горіх прибирить. Дві ідеальних пародії. Пародія на Калуш і пародія на Зіброва. Так. Можна я? Так. Правильно. Хай буде правильно. Правильно. Я приймаю цю відповідь. Скажіть, що ні, да? Це правильна відповідь. Правильна відповідь. Що? Помилка тут є. Є, я тому що горіх не грецький, а волоський. Я так ненавиділа відмінників і сама зараз стою, наче та падлюка. Отже, чи є слово аби який прикметником? Так чи ні? Не варто розраховувати на підказку від Катерини. Я знайду вас по IP. Повірте, я таке чула за 10 років в школі неодноразово. А вас і так голими руками не візьмеш. Ну, давайте спробуємо сказати так. Я приймаю вашу відповідь, і це неправильна відповідь. Тому що аби який – це займенник. Займенник. Це займенник. Запам'ятайте собі. Артеме, до вас. Окей. Питання. Чи є помилкою вживання англізмів? Тобто слів, запозичених з англійської мови. Чи є помилкою їх? В розмовній українській мові. Я це не солов'їні наші в розмовній, або в якій. Або в якій. Узагальнене питання. Узагальнене. Тоді ні. Це немає помилок. Немає, ні. Ми живемо в вільній країні. Ні, немає. Я приймаю вашу відповідь. Це абсолютно правильна відповідь. Але це питання турбує багатьох, тому, Катерина Олександрівна, без вас ми все-таки потрібне роз'яснення. Так, власне, англізми постійно з'являються у нашій мові, і це цілком закономірно, тому що англійська мова – це мова міжнародного спілкування. І ми вже настільки звикли, що навіть і не уявляємо собі інколи мовлення без директу, інтерфейсу, лайфхаку, коворкінгу. Okay. Насправді є когорта людей, які називаються мовними пуристами. Це ті, які хочуть очистити українську мову від будь-яких запозичень. У мережі навіть є спеціальний сайт «Словотвір», де пропонують українські відповідники до запозичених слів. От, наприклад, той такий коворкінг. Зараз дуже актуальне явище. Пропонують такі визначення. Співробітня, толокарня, гуртівня, співосідок. І невідомо, яке з цих слів, власне, ввійде у мовлення і чи зможе воно замінити нам запозичене слово «коворкінг». Якщо ж говорити на рівні мови, якщо ми вживаємо запозичення помірковано, не передаємо куті меду, не перетворюємо наше мовлення на українсько-англійський суржик, то ми цілком можемо вживати англізми. Так, абсолютно без проблем. Питання до вас, Даша. Чи треба тире у реченні «горе не біда»? Так, треба тире. Я приймаю цю відповідь. Дивись мені. Дивлюсь вам. Це неправильна відповідь, тому що не потрібно тут речення. У цьому випадку не потрібно, тому що між підметом і присудком, присудок тут виражений іменником, не біда. І от якщо при іменнику стоїть «не», в цьому випадку тире не ставимо. Тим не менше, зараз давайте так, за результатами цього раунду у пані Дар'ї одна правильна відповідь, у пана Артема дві правильні відповіді, і тому він отримає бал. Але все ще попереду, ми тільки починаємо. Звичайно, боротьба тільки набирає оберті! Найлегший конкурс, все ще попереду. Любі наші солов'їнчики, ми вельми вдячні вам за ваші коментарі, вподобайки, за поширення наших випусків. Так ви допомагаєте розповсюджувати українськомовний контент. Ми вам дуже вдячні. О, великий мудрець! О, велика мудриця, мудречинда, мудрега, мудрече. Пані мудрець. О, велика пані мудрець, я йшов 3 дні і 3 ночі, щоб вчитися у вас. А міг би просто взяти таксі.
Я схиляю голову перед вашою мудрістю. Навчіть мене, як мені обрати те, що я хочу, і не переплатити. Як-як, скориставшись сайтом Hotline.ua, де можна побачити і порівняти ціни у сотнях магазинів? Ова! А може ще там можна знайти найближчу точку видачі товару і не чекати доставки? Так, мені більше нічого тебе навчати. Піду, викличу таксі. А я в свою чергу нагадую, що ми маємо можливість знімати Солов'їне шоу тільки завдяки Збройним силам України. Тому обов'язково продовжуйте донатити. Слава Україні! Героям слава! І ми переходимо з вами до другого раунду, за який ви можете отримати 2 бали і змінити кардинальну ситуацію. Раунд називається дуже просто «Хвилинка». З назви очевидним стає, що я буду ставити вам питання, і вам треба дати якомога більше правильних відповідей, але на все про все у вас буде тільки хвилина часу. Клас. За часом слідкує пильно Катерина Олександрівна. І якщо перший раунд ми розпочинали, Артеме, з вас, Даша, другий раунд ми розпочнемо з вас. Нарешті. Нарешті. Ми готові? Ми готові і почнімо. Скільки букв «Н» у слові «нездоланний»? 3. Правильно. Якоби неправильно, а правильно буде? Будь-їм-то. Неправильно нібито. Нібито. Слово «тут» – паліндром? Так. Правильно. Назвіть 3 іменника на букву «А». Апостроф. Будь-які іменники. Артем. Ти получиш. Автівка. Правильно. Виправте помилку. Після дощу завжди приходить радуга. Райдуга. Правильно. Як називають мешканців міста Бердичів? Бердичівці. Правильно. Крило – це багатозначне слово чи однозначне? Однозначне. Неправильно багатозначне. Замініть росіянізм «лапша». Вермишель. Неправильно локшина. Знахідний відмінок слова «ліки». Ліками. Неправильно «ліки». Якій професії присвячена назва роману Івана Багряного? Тигролови. Правильно. Час, стоп. Клас, клас. Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати. Менше з тим, у цьому раунді пані Дар'я продемонструвала чудовий результат. 6 правильних wow. відповідей. 6 правильних відповідей! Хай буде. Це дуже достойно. Як ви відчуваєте себе так, що зможете перевершити результат? Я відчуваю себе прекрасно, а про результат не можу відповісти поки. Ну, тоді я сподіваюся, ви зможете відповісти на якомога більше запитань. Так. Ви готові? Так. Почнімо. Кого за селом пас Тарас Шевченко? Ягняток. Правильно. Авіапромисловість пишеться разом, окремо чи через дефіс? Разом. Правильно. Вкусний – неправильно, а правильно – смачний. Правильно. Жителі міста Млинів? Що? Як їх називають, жителі міста Млинів? Млинівці. Правильно. Скільки дефісів у словах «хто зна коли»? Один. Правильно. Скільки тире у реченні «мій брат – лікар, а сестра – учителька»? Один. Неправильно. 2. Рись у множині? Рисі. Правильно. Кривий ріг у родовому відмінку. Який кривий ріг? Неправильно. Кривого рогу. А, кривому рогу. Остання буква у слові «силоміць». Міць, м'який знак. Правильно. Охайний, брудний, затишний дім. Скільки тут іменників? Жодного. Дім тільки. Дім не... один. Правильно. Скільки літер «Д» в слові «серцевий»? Немає. Правильно. Дієприслівник від дієслова «малювати». Малювати. Малюючи. Неправильно «малюючи». Час, скільки стоп. Звучить? От що ти йому поробиш? Диви, який швидкий. От що ти йому поробиш? Я заніс знову. Отже, у цьому раунді пан Артем теж продемонстрував дуже хороший результат – 9 правильних відповідей. Ого!
Тож у цьому раунді пан Артем отримує 2 бали і загальний результат поки що 0-3 на користь пана Артема. Але все ще попереду. Звичайно, попереду, тому що третій раунд може принести 3 бали і ситуація може докорінно змінитися. Так, Володимире, а на вас очікує власний іспит. Тож я маю тішусь цьому, я питання. Дякую небесам, що мене постійно Катерина Олександрівна перевіряє. І не забуває про це. І не забуває, дивіться ж. Тож, я вам запропоную назви міст, і потрібно утворити, як же називаються жителі цих міст. Отже, перше, Полтава, жителі? Полтавчани. Полтавці. Жителі Луцька? Лучани. Лучани, так. Канева? Канівці. Канівці. Ні. Так. Це я маю відповідати. Канівці. Але дякую вам за допомогу, мені подобається. Шановні учасники, дякуємо за допомогу. Отже, ми утворили форми. А от тепер розберімося, які закономірності утворення. Найпродуктивнішим, тобто найбільш часто використовуваним, є суфікс «ець» або «ці» у випадку множини та чоловічого роду, та суфікс «ка» для жительок жіночого роду. Наприклад, «ірпінь» – жителі вони. Ірпінці, житель один чоловічого роду. Ірпінець і жителька. Ірпінка. Раніше дуже були поширені форми на чанин, анин, янин. Зараз вважається, що це вплив російської мови, і ці форми не є коректними. Ми маємо їх утворювати тільки, коли в самому слові є суфікс «іц», «ець», «цік» або «к», «чи», «ци». Наприклад, «вінниця» у слові є суфікс «іц». Значить, за правилом, цілком закономірно, ми утворюємо «вони», «вінничани». І ось тут з'являється цей суфікс. Є ті міста, де ми можемо утворити правомірно паралельні форми. Наприклад, сказати «харків'яни» та «харківці», «дніпряни», «дніпровці». Обидві форми будуть правильні. Тим, як ми перейдемо до третього раунду, в мене є особисте питання до Даші. Даша, скажіть, а чому людина моєї комплекції ще досі не побувала на каналі «Такі страви»? Я ж ніби як... А по тобі не скажеш, що ти не побував. Це про мене, що я не побував. Здається, що ти тільки там і буваєш. А насправді це не так. А насправді я тебе запрошую бути гостем нашої. Спеціальний, Артем, і тебе. А можна нам просто їсти, не готувати? От бачите, просто прийди. Ніякого тиску не відбулося, ніякого пресингу. Все вільно. До речі, посилання на цей канал буде в описі до цього відео. Підписуйтесь. Ставте лайки, підписуйтесь. Обов'язково поставте дзвіночок, бо щоб знати, коли я буду там. Друзі, переходимо до третього раунду. Він у нас називається «Конструктор». Вам на екрані будуть запропоновані слова в довільному порядку. З них вам треба скласти народне прислів'я. Але пам'ятайте, що серед цих слів в довільному порядку одне завжди зайве. Якщо ви складете запропонованих слів прислів'я, натискаєте кнопку і маєте право відповідати. Якщо ж ваш варіант буде неправильний, право відповідати переходить до суперника. Зрозуміло? Де слова? Увага на екран! Там і врожай, де верба вода. Так, Артем, як ви вважаєте, яке тут зашифроване прислів'я? Ні, ну, все-таки зараз. Артем не, має... На про всяк випадок. Так, ну дивіться, логічно. Де? Де? Вода. Вода. Там. Там. І врожай. Там і врожай. Це чудовий варіант, але він неправильний. Я бешена. Дай мені відповісти. Прошу. Я ще, в мене є версія. Дивіться. Це моя версія. Там нежа, там нежа, там. Дякую, друже. Де вода, там і верба. Фу, блін. І це абсолютно правильна відповідь, ваші оплески! Переходимо до другого конструкту. Тата без хата, глуха півня. Так, Даша, ваш варіант.
Час. Глуха хата без тата. Чудовий варіант, але він неправильний, на жаль. Артем? Ви просто не знаєте мого тата. Вибач, Даша, повтори, як ти сказала. Угу. Що ще? Я зачарований твоїм голосом кожного разу. Глуха... Вся країна зачарована цим голосом. Хай буде без півня, глуха хата без півня. Абсолютно правильна відповідь. Насправді звучить безпівня хата глуха. Безпівна хата глуха, добре. Але суть передно правильно, там буквально слово ми припускаємо і приймаємо цей варіант. Ваші оплески, Артем. Сьогодні ж замовляю собі півня. Логіки немає. Бо я глуха. Не завжди є логіка, але завжди є меседж, посил. Клас, тому що це прислів'я народна мудрість, вона розуміло, так, несе якесь змістове навантаження. Ну, окей, переходимо до наступного конструкту. Її любить, считали гривню, копійка, щоб. Артем був перший. Артем, ваш варіант? Я чула. Мені так сподобалося. Що це? Ну, ні, хоч я тобі передам. Просто ти так емоційно натискаєш. Передай мені привіт. А тепер ми передаємо вітання. Хай буде... Считали копійку, щоб... Гривню любить. Я приймаю цю відповідь, і вона на диво неправильна. На диво. Даша, давайте я спробую. Спробуйте, будь ласка. Якби я робила рецепт, так, я б зробила так. А ну. Копійка любить, щоб її считали. І це абсолютно правильна відповідь. Улюблені соловінчики, ми неймовірно вам вдячні за вашу активність у коментарях. Продовжуйте, будь ласка, ми все читаємо. І сьогодні маю для вас завдання. Вгадати, що це за прислів'я. Зі слів «хитрий», «свинячий», «прямий», «хвіст», «як». Нагадую, що одне зі слів «зайве». Переможця ми будемо обирати навмання, і йому дістанеться книга Ольги Кобилянської «Земля» із підписами наших сьогоднішніх учасників. Всім зичу успіхів! Переходимо до наступного конструкту. Корову знайдеш голку, а вкрадеш потім. Артем був першим. Добре. Добре, Артем. Ну, голку вкрадеш, а потім корову. Правильно, ваша... Відповідь правильно, ваші оплески, звичайно. І це одно. Тьома два слова видали. Голку знайдеш, а потім корову. Ні, знайдеш, немає слова. Голку вкрадеш, а потім корову. Да, ну, так, да, так, так. А, блін. Переходимо до наступного конструкту. А, є ще, добре. Є ще, звичайно. Да, у нас є час, давайте. Ні, ні, тут дуже уважно, Артем. Доточить. Випить, врізать. Давай. Даша, ваш варіант. Ні врізать, ні доточить. Абсолютно правильна відповідь, ваші оплески. Це випадково. І фінальний конструкт. Клас. Вся увага на екран. Добра, бобра не відшукають добра. Даша була першою, була. Очевидно. Від добра не шукають добра. Бобер. Сказав. Цитата. Цитата. Це практично правильна відповідь, але ми... Від добра не шукають добра. Він був правильний, ми приймаємо цей варіант, він був правильний, просто це звучить. Від добра, добра не шукають. Хорошо. Прекрасно. Прекрасно. Добра! Давайте припинимо переживання Даші Астаф'євої. У цьому раунді у пані Дар'ї 4 правильні відповіді, у пана Артема 2, тож у нас зрівнявся рахунок. Клас. Фінальний раунд, який все-таки визначить переможця. Він називається «Він, вона, воно». Я по черзі вам буду називати слова, вам треба визначити його рід. Хто перший помилиться, той і зазнав поразки в сьогоднішній... Як вам буде зручно? Той і зазнав поразки в сьогоднішній грі. Якщо ви готові? Готові. Почнімо. Артеме, слово «путь». Путь. Він. Неправильно, це жіночий рід. Що?
Так. В українській мові путь жіночого роду. Дальня путь. Зараз питання до вас, і ви можете перемогти в сьогоднішній грі. Всіх вас тут. Так. Беззаперечно. Я не буду навіть сперечатися. Кашне. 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 Враховуючи то, що я не знаю, що це. Логіка. Давай, ну, от як макраме. Воно. Типу. Тобто це середній рід? Середній. І це абсолютно правильна відповідь! Оце ти мене загнав! Чесно кажучи, можна? Тепер я. Що це? Хустинка. Різновид хустинки. Кашне. Отже, у результаті запеклої боротьби ім'я переможниці нам стало очевидне. Проте, Володимире, потрібно ж перевірити, як ви засвоїли матеріал програми. Дякую вам за цю можливість. Так, я вам запропоную назви жителів, а ви мені скажете, правильно я їх утворила чи ні. Добре, будь ласка. Прошу, кримчани. Кримчани? Неправильно. Правильно, кримці. Так, правильно, має бути кримці. Як не було урока, розумієте, до цього? Просто кременчуківці. Так, і черкащани. Черкаси, черкащан, правильно, неправильно, неправильно, моє відповідь неправильна. Черкасці. Що такое? Є над чим працювати. Є над чим працювати і мені, але я вже це запам'ятаю точно на все життя, як і ви, я впевнений, і будете. А ну це... давайте ще одне. Ще одне, будь ласка. От щось легеньке. Добре, жителі Луганська. Луганці. Правильно. Га? Будь ласка. І з превеликим задоволенням за перемогу в сьогоднішньому шоу, в цій запеклій боротьбі, я нагороджую Солов'їнкою Дашу Астафєву. Ваші оплески! Ця Солов'їночка для вас. Мені дуже приємно. Я хочу подякувати Тетяні Гончаровій, яка мене вчора трошки піднатаскала, і присвятити цю перемогу Тетяні Гончаровій та Галині Любчич. Яка мені сказала, йди, треба йти, я його дивлюсь. Підсумуємо сьогоднішнє шоу, Катерина Олександрівна, як вам? Враження мої причудові. Наші учасники позитивно і з зацікавленістю поставилися до вивчення української мови, за що ми їм щиро дякуємо. А вас, друзі, любі солов'їнчики, закликаю також говорити українською, практикувати почуті правила, не соромитись помилятись. Говоріть українською, захищаючи Україну на мовному фронті. Я тільки додам, любі солов'їнчики, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською. Головне, не зупиняйтесь українською. Це було Солов'їне шоу. Цьом па-па!